На аматорському відео, знятому під час штурму краматорського міськвідділу міліції, видно і чути, як один із озброєних автоматників закликає спостерігаючих за захопленням людей піти за «парєбрік». Це слово невластиве російськомовним жителям Донбасу. «Парєбріком» називають бордюрну кладку в Санкт-Петербурзі. І сама злагодженість тактичних дій цих бійців характерна для спецназу, а не аби як навчених ополченців. Я прошу, дальше, дальше! За «парєбріком»!